В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Олександра Карпунець, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. Хмельницьке міське сміттєзвалище реорганізовують для часткового закриття. Міжнародний флешмоб «Музеум Selfie Days» відбувся у Хмельницькому та у Кам'янці-Подільському. Перший у 2019 році чемпіонат України з вільної боротьби серед чоловіків та жінок стартував в обласному центрі. 49-річного чоловіка, який перебував під вартою у Хмельницькому слідчому ізоляторі, виявили повішеним в одній з камер. За словами заступника начальника соціально-виховної та психологічної роботи Хмельницького слідчого ізолятору Вадима Остапюка, випадок стався 15 січня о 13-й годині. Тіло виявив молодший інспектор відділу режиму охорони. Керівництво установи призначило службове розслідування для встановлення причин скоєння можливого самогубства. В одній з камер ув'язнений місцевий житель скоїв самогубство. Це багатомісна камера, там утрималось 8 осіб, які на той момент були виведені для надання їм банно-пральних послуг до банно-прального комбінату. Під час ця особа відмовилась від надання банно-пральних послуг, сказала, що приболів. Після повернення приблизно о 13-й годині він був виявлений молодшим інспектором відділу режиму охорони, повішеним на попереджувальній решітці, яка закріплює, відгороджує, не дає доступ ув'язненим до штучного освітлення. На місце була визвана слідчо-оперативна група поліції міста. Наразі триває слідство. Ім'я чоловіка у Хмельницькому СІЗО не розголошують. За словами Вадима Остапюка, чоловік раніше судимим не був. У нього залишилось двоє дітей. Поліцейські затримали 36-річну жінку, котру підозрюють у вбивстві свого чоловіка. Їй пред'явлено звинувачення за статтею 115, а це умисне вбивство. Про це розповіла начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Інна Глега. Загибель чоловіка причетна його дружина. Наразі жінку затримано. Як вона пояснила, чоловік на підпитку поводився досить агресивно, нападав на неї, і вона вихопила біту, якою він скористався того вечора, та кілька ударів нанесла йому по голові. Згодом, злякавшись того, що зробила, жінка завантажила тіло чоловіка у мікроавтобус та вивезла до лісосмуги неподалік Нової Ушівки. Нагадаю, 30 грудня 2018 року неподалік селища Нова Ушиця у лісосмузі перехожий виявив тіло чоловіка. Згодом поліцейські встановили його особу. Це був 39-річний житель Дунаєвецького району. За словами Інни Глеги, підозрюваній загрожує до 15 років позбавлення волі. Міський полігон твердих побутових відходів збільшиться на 2 гектари. Про це каже юрисконсульт Хмельницького міського комунального підприємства «Спецкомунтранс» Євгенія Смолієнко. За її словами, міська влада закуповує землі сільськогосподарського призначення навколо сміттєзвалища для його реконструкції. Площа полігону твердих побутових відходів офіційно становить 12 гектарів. Щоденно туди звозяться від 200 до 250 кубів сміття, розповідає майстер полігону твердих побутових відходів Едуард Дашевський. Ну, якщо ви представляєте, що кожен день 200 кубів, 200 тонн то вивозять сміття, воно збільшується, воно ж не обменшиться. Воно талується, пресується, як то кажуть, у нас ущільно ж є, вон там трактор такий, який ущільнює її. Пересипка йде грунтом. У рамках національної стратегії управління відходами міське сміттєзвалище збільшилось протягом 2 років. Частину міського сміттєзвалища планують накрити від усунення викидів вуглекислого газу. Діючий полігон планують реконструювати за європейськими екологічними стандартами, розповідає заступник міського голови Володимир Гончарук. Каже, для цього потрібно тимчасово розширити полігон за рахунок сільськогосподарських земель. Територія, на якій знаходиться теперішнє сміттєзвалище, тобто вона, скажімо так, територія, яка піддається динаміці. Тобто ми вже протягом, наприклад, найближчих 2 років збільшили територію сміттєзвалища. Це не означає з точки зору фізичної, що ми збільшили територію, на якій зараз фізично знаходиться сміття. Це означає, що нам потрібна територія для того, щоб розпочати цю роботу по рекультивації. На проект реконструкції полігону виділено 1 200 000 гривень з міського бюджету, каже юрисконсульт Хмельницького міського комунального підприємства Євгенія Смолієнко.
Зараз ми знаходимося на тому етапі, як я вже казала, що ми проходимо ОВД, оцінку на навколишнє середовище, довкілля. Далі, коли буде затверджено саму проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію, будуть виділені кошти, підписано додаткові угоди і будемо розпочинати реконструкцію. Будуть обладнані додаткові під'їзди, огорожа того полігону, як я вже казала, виділені додаткові земельні ділянки. І полігон буде знижено до рівня, який би відповідав державним нормам і стандартам. Сміттєзвалище з 1975 року знаходиться у застарілому стані, каже обласний голова громадської організації «Українське товариство охорони природи» Юрій Резніков. Звалище не може бути, чи як тепер воно називається, полігон побутових, твердих побутових відходів. Воно не може залишатися там, тому що з нього в район Озерний течуть постійно відходи, там і дощові води не виключиш. До кінця 80-х років не було такого поняття, як полігон твердих побутових відходів. І туди звозилось все, що вироблялось, які відходи були на промисловості. Промисловість дуже тоді активно працювала. І, напевне, зараз, напевне, ніхто точно не знає, що нижче під побутовими відходами знаходиться. І воно може складати якусь загрозу. Юрій Резніков не впевнений, що накриття частини полігону стримає викиди вуглекислого газу. То додає, завдяки рекультивації землі полігону озеленяться, а його площі зменшаться. Я не розумію, чи можна стримати викиди парникових газів, які є от вуглекислі гази, тому що вони все одно будуть утворювати і все одно будуть викидатися. Інша справа, що їх можна збирати і використовувати навіть на потреби самих адміністрації полігону до тих європейських вимог, до європейських норм і традицій, то там акцент перший робиться на те, щоб не утворились відходи. Тобто зробити все, щоб не йшло на полігон, в плані тому, щоб зменшити навіть от прості паперові кульки. Реорганізація сміттєзвалища повинна розпочатись до 2020 року, кажуть у міській раді. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Парафіяни колишнього жіночого Свято-Троїцького монастиря, що є пам'яткою архітектури, перейшли до Української православної церкви. Знаходиться монастир у селищі міського типу Сатанів. Про це повідомив митрополит Хмельницький, Кам'янець-Подільський Антоній Махота. За його словами, сама громада знаходиться у колишньому жіночому Свято-Троїцькому монастирі, який зараз не функціонує. Перехід відбувся вчора, 15 січня. Вчора, тобто 15 січня, на прийомі у мене, як правлюча архієрея, був священнослужитель отець Володимир і представники громади, які написали заяву згідно їхнього протоколу про перехід з УПЦ до Православної церкви України. Я їхню заяву задовольнив, і вони прийняті в клір Православної церкви України, 15-ї автокефальної помісної Православної церкви. За словами митрополита Антонія Махоти, з початку нового року в області до Української православної церкви приєднало 16 парафій. Міжнародний флешмоб «Музеум Селфі Дейс» відбувся сьогодні у Хмельницькому та Кам'янці-Подільському. Як фотографувалися хмельничани поруч з музейними експонатами, бачила Вікторія Бондар. Подробиці далі у сюжеті. Хмельничанки Софія Бех та Іванна Гуменна про акцію дізнались з інтернету. Кажуть, вперше беруть участь у флешмобі. Я з радістю прийняла участь у акції «День селфі». Мені дуже сподобалася одна картина, і я її з великим задоволенням виставлю до свого інстаграму. Обов'язково, коли ще будуть проводитись такі заходи, я обов'язково на них прийду. Хмельницький обласний художній музей у міжнародній акції «Участь у Selfie Days» бере вчетверте, каже науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. Та додає, таким чином популяризують мистецтво. Сьогодні вже котрий рік Хмельницький обласний художній музей долучається до всесвітньої акції «Музеум селфі». Тобто з року в рік всі прогресивні музеї світу започатковують один єдиний день, коли відкривають свої експонати не просто для того, щоб ними помилуватися або віднайти якесь з них філософське значення, а зафіксувати себе поряд з ними і посперечатися не тільки в якості самого фото, але й в якості оригінального підходу до його творення. Для того, щоб стати учасником флешмобу, потрібно прийти до музею, який бере участь у заході, зробити селфі на фоні експонату, який найбільше сподобався, та опублікувати фото у соціальних мережах з відповідним хештегом.
Саме там працівники обласного художнього музею будуть відслідковувати світлини із відповідним хештегом «Музеум селфі» та «Хмельницький обласний художній музей». У мистецькому закладі діє 5 виставкових залів. У будь-який з них можна зробити селфі з експонатом. Проте є лише одне обмеження – фотографуватися без спалаху. Це шкодить експонатам. Хмельницький обласний художній відчинив ще з самого рання свої двері для поціновувачів селфі та взагалі світлин. І вже на цю годину, тобто на обід, в нас біля 40 було відвідувачів, і ми вже з нетерпінням чекаємо найоригінальніше фото, адже найкрутіше селфі отримає від нас спеціальний подарунок – це 2 квиточки на наступну нічну екскурсію. А це Хмельницький музей-студія фотомистецтва. Хмельницький музей-студія фотомистецтва долучився до міжнародної акції «Музей Селфі Дей». Ця акція проводиться вже вп'яте. Наш музей приймає участь у ній другий рік поспіль. Віталій Савін каже, минулого року до такої акції у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва долучилося 10 хмельничан. Дарина Денисенко, Вікторія Бондар, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Перший у 19-му році чемпіонат України з вільної боротьби серед чоловіків та жінок стартував сьогодні у Хмельницькому. Впродовж 4 днів в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді змагатимуться 250 спортсменів віком до 23 років із 22 областей України. Світлана Поробок продовжить. Національні змагання з вільної боротьби серед чоловіків та жінок у Хмельницькому стартували. Сьогодні перший змагальний день. Боротимуться учасники перших 5 вагових категорій – чоловіки та жінки. Загалом же змагання серед 250 учасників розраховані на 4 дні. Зараз ви бачите сутичку в ваговій категорії 70 кілограмів між борцем із Київської області Олексієм Барутою та спортсменом із Донецької області Сергієм Лещенком. Із рахунком 11-0 переміг майстер спорту міжнародного класу Олексій Барута. Суперник не серйозний, звісно. Суперник не серйозний, але не можна розслаблятися. В будь-який момент доля поєдинку несподівано може змінитися. Як у сутичці між майстром спорту з Одеси Шамілем Захарієвим та кандидатом майстра спорту з Рівненщини Владиславом Сафроновим. Захарієв перемагав 8-0 та до завершення поєдинку Сафронов наздогнав суперника за балами та обігнав. У підсумку борець з Рівненської області переміг з рахунком 10-9. Мені здається, просто що якби не здався, йшов до кінця, і це мені допомогло. Щоб виграти чемпіонат України, я ще ніколи не вигравав. Ну, я якби не в інтернаті, я сам тренуюся, сам з міста Здолбуня, Рівненська область. Так що як можу, так і виступаю. Представники Хмельницької області сьогодні теж змагалися. Голова Федерації спортивної боротьби Олександр Мозолюк каже, заявки на участь в чемпіонаті України подали всі дорослі спортсмени. Наша область теж представлена спортсменами, всі, хто тренувався, всі, хто стоїть на ногах, всі сильні майстри спорту, кандидати майстри спорту, всі приймають участь. Бо це є відбіркові змагання на чемпіонат Європи. Григорій Данько, який спочатку 2019-го очолив тренерський склад чоловічої команди України, каже, у боротьбі вільним стилем зараз криза. Команда в Європі займає 18-те місце по результатам минулого року. Тому якби керівництво змінило міністерство склад тренерів. Умови є, прекрасні умови. Головний тренер жіночої збірної команди України Володимир Євонов каже, у жіночій боротьбі ситуація краща. У всіх вагових категоріях у нас дівчата найкращі в Європі і у світі теж. Ми командою четверте, п'яте, шосте у світі. Пів складу збірної – це буде не склад світу, це буде зі Львова. Бравари Київської області, Херсон, Харків, там трошки починаючи жіночу боротьбу, так, потроху було Донецьк. Змагання триватиме ще 3 дні, тож ми стежитимемо за їх перебігом та повідомлятимемо результати. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимося у наступних випусках.